вся країна почула про вчорашні арешти, які здійснювала Служба безпеки України, активістів нас корпуса, ну, тобто деякі з них, можливо, більшість навіть бійці батальйону «Азов». Відповідно, їх звинуватили в рекеті, тобто, що вони там когось визискували гроші. Звісно, я все не повірив, тому що я вже дуже добре за ці роки вивчив методи діяльності Служби безпеки України. Це безкінечна брехня, це якісь вигадки, абсолютно без жодної доказової бази. І в зв'язку з цим я відразу пригадав 2012 рік, коли патріот України, майбутній Азов, майбутній Нацкорпус, почалися арешти, і арештовувала вся та ж наша Служба безпеки України. Сказати, що вона наша, ніяк я не можу. І звинувачення тоді були пожорстче. Марина Остапенко, тодішня речниця Служби безпеки, оголосила, що на День Незалежності патріотівці планували підірвати Хрещатик. Звісно, що це все розвалилося, і більше про це не згадували, але от це для прикладу, в чому вони звинувачували тоді патріотів. Тепер звинувачують бійців Нацкорпусу в тому, що вони там когось визискували неправомірно, з когось вимагали гроші. Звісно, це брехня, і я не можу не підтримати, як голова проводу добровольчого руху, хлопців, націоналістів, ті ситуації, в які вони опинилися. Тому я тут. Є можливість закликати людей, в першу чергу проукраїнських сили, ходити на акції, на суди. Звісно, я закликаю, хоча Нацкорпус така організація доволі потужна, сьогодні дуже багато людей. Ну, але, в принципі, люди зайвими не будуть, патріотам треба єднатися, щоб було нас тут 10 тисяч, то питання закрилося само собою. Тому, друзі, приходьте. Зараз такий час, що всі в передчутті Майдану і влада в першу чергу. Тому почались репресії проти націоналістів і проти добровольців. Це ж посадили Семена Семенченка, зараз азовців переслідують і хочуть закрити. Відповідно, це все робив Янукович, потім це робив Порошенко, і той, і інший в різний спосіб, але були зміщені з своїх посад. Відповідно, Зеленського чекає те ж саме участь, тому режим зараз активізувався проти тих, хто в першу чергу готовий вийти на Майдан і повалити режим внутрішньої окупації. Отже, люди, приходьте, українці, приходьте, підтримуйте патріотів, коли їх припасує влада. Слава нації!